Добрий вечір. У прямому етері, я це підкреслюю, телеканалу АТР, програма Prime. І це час, коли ми обговорюємо найважливіше для Криму, України і людства теми. І саме в цей час ми запрошуємо до себе найбільш цікавих співрозмовників, які мені особисто цікаві, і їхня думка, я надіюся, я майже певен, цікава. Певен, цікаво буде і вам. Сьогодні у нас в гостях, ну, такий собі патріарх української політики, якщо можна так сказати, але у відставці, так? Чи в запасі, чи де? Це цікаве питання, тому що я вважаю, що зараз значно активніше життя відбувається в секторі громадському, суспільному, ніж в політичному. Добре. Тому от. Олег Рибачук на ваших екранах, людина, яка, ну, я думаю, що в нас дуже політизована публіка, і, до речі, ж помаранчева революція, вона ж мала шалену підтримку кримських татар. Я це не просто знаю, а я як голова секретаря президента Ющенка 2 місяці провів в Криму перед першими виборами епохи. І тому я і Крим добре вивчив, і я це дуже добре знаю, що роль кримських татар і те, що насправді народний рух, який дуже там цим хизувався, то насправді це і були ви в Криму, і дуже складні часи. І взагалі в мене велике відчуття провини, я вам з цього почну, перед кримськими татарами, коли сталася окупація. І коли ми почали зустрічатися там десь в Лондоні, ще десь, отакі. Такі освічені люди, років 30 чимось, вільна англійська, західна освіта. Ну, я у кожного просив пробачення, тому що я пам'ятаю, коли вже було зрозуміло, що ми в Криму, України немає, ми її не втримуємо, що коли це сталося, ви залишилися один на один. Тобто Київ за багато років незалежності не зумів нічого запропонувати, виробити жодної політики. Це було якесь відчуття безсилля. Це ми знаємо, звісно. Чому ваша версія? Бо ви дуже близькі були з Ющенком, не знаю, як зараз. І саме на Ющенка кримські татари покладали багато надій. Я ж про це і кажу, що я провів там, ну, більше 2 місяців. Там була авантюристична якась ідея любих друзів, проти якої там зробити щось, якийсь глибоководний порт, там за цим Червоненко ще стояв, і піднялися всі екологи. Але на питання, чому, декілька причин. Ну, перше, що Ющенко, коли став президентом, оці перші його там, ну, в нього проблема була більше зі здоров'ям. І друге, що він якось дуже швидко втягнувся в таку внутрішню цю українську гру, там, що про нього кажуть, стосунки з Тимошенко. І коли ти йому презентуєш дуже складні проблеми, він відверто навіть не хотів їх слухати. А по Криму, я правда, я провів 2 місяці, мені стало, що мені стало зрозуміло, що роль Росії в Криму, що насправді правоохоронці, силовики, там декілька людей було, яких можна було назвати. Я ж це дуже глибоко вивчив, цю ситуацію. Ситуація з землею. Коли я хотів розібратися там трохи з землею, то кримський держзем там захворів на 9 місяців. Поки я не пішов у відставку, він був на лікарняному. Тобто, ну, ви ж розуміли, що росіяни насправді там керували. Так. Їм так, було віддано владу. Так, так. І тоді, ну, приходили такі люди, які кажуть, ну, пане Олеже, і що я повертаюся в Київ. І я розумію, нема кому навіть про це говорити. Тому що, ну, там одна газета, про ліцей, але про Лужкова. Лужков туди літав, я думаю, декілька разів на рік. Так, і що там будувалося, і як це робилося. І коли ти усвідомлюєш, там декілька СБУшників були, які, ну, просто давали реальну картину. І коли ти отримуєш цю реальну картину, політичні розклади, всі ці діячі, які там були, і потім ти розумієш, що насправді, ну, не то президент, він, ну, навіть не хотів робити вигляд. Бо навіть при Кучмі ж, ну, при Кучмі вдалося, але я проаналізував ефективність виконання указів по кримській землі Ради нацбезпеки часів Кучми. 97% просто не виконувалися. Тобто, ну, це так, воно так наростало. І навіть за декілька місяців до окупації Криму, коли вже в нас тут все
вирувала Майдан, студентів побили. До мене тоді ще приходили люди і казали, що буде окупація. Але куди мені було, що до Януковича? Це дивне відчуття якоїсь сорому і безсилля від того, що ти розумієш... Невідворотність. І нема до кого саме апелювати. Так, я пам'ятаю, знаєте, який день? Це був день початку Олімпійських ігор в Сочі. І я тоді чітко, якусь інформацію, деяку... Теж отримав, інформація стікалася. Про те, що частини ГРУ переміщуються до Криму. Це 7 було, 7 лютого. Ще не було офіційної окупації. Просто я дізнався, що одна бригада, ГРУ, вона просто її передислокують до Криму. Я почав телефонувати людям, яких я тут знав, казати, те, може вони комусь розповідали, але здається, що не було кому розповідати. Уявіть. Як ви кажете, так? Так, це часи Януковича, але уявіть собі цей мій розпач, коли ти розумієш, що я розумію, про що є мова, і нема кому маємо свого президента. Угу. Такий шанс був. Ви знаєте, висновки, які я зробив, що ми не можемо своє майбутнє пов'язувати просто з якимись персоналями, якщо ми не вибудовуємо оці, це закладки на сто... суспільство не дозріло. І якщо немає структури влади. Тобто, по особистості різні бувають, але якщо у нас нема кого запитати, із кого запитати? За прорахунки, тому що у нас конструкція влади така. Питаєш президента, президент киває на парламент. Питаєш парламент на уряд, і все. Да. І відповідального немає. Тобто це на це витрачається. Слухайте, 30 років. А ви досвідчена людина, пане Олеже. Як нам зробити таку систему, як перетворити сучасну цю потворну, насправді, систему, коли у кожного наступного президента винний попередник? У кожного, як ти кажеш, буде так, після Зеленського, так. В нього Зеленського, у Зеленського Порошенко. Порошенко, зрозуміло, Януковича ми не беремо, і крім того, це в часі, так? А в просторі у уряду винна там, Рада, у Ради, так, от я про це саме кажу. Це зламати? Чим це зламати? Це ламається, тут дивіться, українці, ми коли, наприклад, ми дуже відповідально вибираємо своїм дітям там першу школу, першу вчительку, ми походимо, попитаємо, подивимось, дізнаємось. Ми досі 30 років зовсім безповідально відносимось до того, про що ми говоримо. Тому що, якщо ти не знаєш, що як, давай покрутимо головою і подивимося. Ось карта, ось Україна, ось її сусіди, успішні сусіди. Де є така система, як у нас? Росія, Білорусія. Далі дивися, Балтія, чехи, поляки, всі інші, у них парламентські республіки, є президенти. Їм удалося залишити совок. Але це сам, бо що так, совок це політична система. Так, але де був генсек, який там перетворився у президента, в чому ще особливість цієї нашої, це скаліоза влади, бо це не вертикаль влади. Подивіться, ми проаналізували до 30-річчя в Центрі спільних дій, проаналізували, як творилися інституції і які в них були проблеми. Почали з Кравчука, і, між іншим, перші фрази Леоніда Макаровича була, що він на початку чудово розумів, що одна людина в країні нічого не може змінити. І тому, але вже в Росії, ми запитували, чому в Україні з'явився президент? У нас вже була, після незалежності, у нас була абсолютно парламентська республіка. Парламент формував уряд, все, відповідальність. Навіщо парламенту було віддавати частину повноважень, створити інститут президента? Перша відповідь, ви зразу згадаєтесь, бо в Росії він вже з'явився. І там логіка тоді, ми мали комуністично радянський цей парламент, вони боялися відповідальності, вони вже на роботу вони не ходили, це ж було незрозуміло, треба було когось знайти. Але ми почали аналізувати далі. І ми прийшли до висновку, що ми маємо 6 дуже різних президентів. Ми глибоко проаналізували, провівши, записавши інтерв'ю години, я отак от сидів і там з Кравчуком, покійним Марчуком, там Єхануровим, Турчиновим, там людьми, які на різних етапах розбудовували інституції. І було питання, як ви характеризуєте епоху кожного президента і які були проблеми. І ми узагальнили,
Ну, перше, що кидається в очі, дуже різні президенти. Але проблеми схожі. Так, просто в чому схожість проблем? Кожен із них, говорячи, що я віддам повноваження, не віддала, що мені треба. Да, він загрібав все більше. Так, дуже різні. Угу. І найстрашніше для мене це поява неформального клубу любих друзів. Бо це, ну, тобто, розумі... При кожному, навколо кожного президента бачите, формується це кола. Так, ти... Це ж очевидно. Просто. Так, ну. Але тоді, ви уявляєте це, от що таке сколіоз влади? Це коли ти, наприклад, от мене ваша колега запитала там щось про повернення кудись, то я був народним депутатом, був віце-прем'єром, в мене нема жодних ілюзій про те, і я бачив, що президент на багато речей не впливає. Про те, що ти можеш просто от прийти із-за того, що ти такий професійний, там, совісливий, що ти можеш міняти, якщо структура зберігається. В цій структурі, яка у нас є, неконституційні повноваження і спокуси неконтрольованості, бо саме більші корупційні, корупціоногенні речі, і про це мені підтвердили всі учасники, коли ти питаєш будь-якого колишнього прем'єра, звідки було найбільше проблем? Проблеми йшли з вулиці Банкової. Чому? Ну, тому що в нас немає закону про президента. А може тому, що ми маємо Центральний комітет партії, ну, просто да, під іншими назвами. Ну, так, адміністрація президента, так, офіс президента. Так, але ж це така партія. Так, ну, так. Ну, паралельна влада. Але, здається ж, українці це мали б як ніхто розуміти. Бо от зараз іде знову тема там дочасних виборів. Я привожу в приклад Італію, коли ми починаємо говорити. Тобто, я дуже банальний приклад. Всі інші республіки, які прибрали ЦК з Генсеком, всі наші сусіди, вони всі успішні. У них є президенти, вони впливові, більш-менш впливові, але у них є чітко обмеження, і жоден з їхніх президентів не може залізти на чуже поле. Вони не... Ну, тобто президенти доріг не будують. Так. А прем'єр-міністр не керує зовнішньою політикою, так, наприклад. Доручень урядам не дають. Це так просто розмежувати, але якщо ми цього не зробимо, нема жодної мотивації повертатися, бо ти, ну, яка, як, по-перше, що політика – це професія. І цікава професія, якби вона була, якби там можна було щось реалізувати, але в потрібні справжні партії. І в мене було питання і до Порошенка, і до Тимошенка, і до Садового, і до Вакарчука в свій час, що люди добрі, ви робіть партії. Якщо вам здається, і це оця ген спокуси, якщо вам здається, що ви будете стати президентом, бо це якесь щось таке магічне, що ти от будеш мати все, і за це тобі нічого не буде, і оце головний приз. Це візантійська психологія. Якщо, так, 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 правильно, так і є, так і є. То зараз реальніше сказати собі, ми проаналізували 30 років, проблеми одні і ті ж, центр проблем, це інститут президента, давайте ми це унормуємо. Бо якщо, наприклад, Юлія Тимошенко чи Петро Порошенко, ну практично як по мені, вони можуть думати інакше, не мають шансу знову стати президентами, але в парламентській республіці, коли вони мають партії, вони мають цілком це можливість. Це дуже круто, що ви це зуважно зробили. Тобто, жодна, ну, політик програє вибори, але це не смерть для нього. Є парламент, є коаліції, є там відкрита політика. Повертайся до парламенту, борись за посади, так, за міністра, віце-прем'єра. Так, але найцікавіше для мене, що от ситуація, яку ми зараз всі обговорюємо, де, наприклад, ну кажуть, уряд відверто провалив підготовку до зими, вугілля нема, того нема. І я бачив ту «Свободу слова», де Богдан виступав на одному з телеканалів, і Богдан так починає, і його питають, він каже, я вважаю, що вся проблема в системі. Думаю, зараз він скаже, ось зараз він скаже. Але що, знаєте, він сказав? Ну, умовно, що якби на місці Зеленського був хтось інший, і я так розумію, що людина називає, що проблема в системі, але він думає, і нас з вами готують до того, що от якщо вже 6 таких президентів було, то от 7-й, 8-й, 10-й буде інший. Та хоч 50. А от я, і частіше мені там, коли я починаю цю тему, мені там пишуть, що ой, там парламентські республіки, там вони ж ніколи не домовляються, ці партії ніколи не досягнуть. Але там як працює? Якщо є президент, у президента є можливість розпустити парламент, якщо парламент там не спроможний. Ну, якщо така криза вже тупікова. Так, правильно. Угу. Якщо парламент не спроможний, наприклад, сформувати коаліцію, там такі перевибори. Але в Італії
уряди певний період після війни мінялися кожних 3-6 місяців. Здається, їх 150 десь було. Так. Ну, і давайте скажемо, що Італія – сама бідна нещасна країна в Європі? Та ні. Вона сьома за розвитком. А що у нас відбувається? Українці ж дуже нетерплячі. Тобто, якщо б у нас парламентська республіка, приходить хтось, наобіцяв стрікорба, не зробив, то можна через 3 місяці. Бог з ним! Нам це з вами дешевше, ніж зараз. 5 років ми маємо терпіти, у нас теплі не вистачає, когось повиганяємо раніше. Але це дуже дивна система, в якій ж, ну, Зеленський каже, що будемо міняти, там, поки не йдемо ідеально. Але хто буде міняти того, хто міняє інших і не несе відповідальність? То у нас ситуація така, ми обираємо президента, у нас досі закон про імпічмент не дійсний. Президент, якщо успіх, то президент, якщо провал, то там купа інших. Ну, одним словом, мені здається, що така розумна нація, і ми ж уже це... побачили, і я можу на пальцях це розказати на будь-які дискусії. А як ви думаєте, пане Олеже, а є шанс, що ну, може не ця, але наступна каденція парламенту, чи наступний президент, чи цей залишиться, я не знаю, просто скаже, досить мати таку розбалансовану систему політичну, давайте зробимо систему зважено, урівноважено, і заживемо далі, як Литва, наприклад, де так президент має повноваження, велике, до речі. Але зовнішньополітичний переважно. Та, обирайте всенародно, але фактично нам Зеленський саме майже це обіцяв. Іншими словами, але чому Зеленський виграв так вибори з таким розривом? Тому що він фактично українцям сказав, тільки тоді, оце, що то було, оце... Оці любі друзі, оці смотрящі. Нічого цього не буде. Так, оці корупція. Я все, прийдуть нові обличчя, я вам зроблю ефективну систему, я прийшов на один термін. Це приваблива дуже ідея. Та, і вона, ну насправді, вона бридла. Дуже чітка картинка майбутнього. Дуже чітка, зрозуміла. Він сказав, він і державне управління справами прибере, що мені особисто, бо це окрема пісня, я з цим державним управлінням. А чому не вдалося так, як обіцялося? Гарне питання. Ну, чи не вдається? Може вдасться? Ні, не вдалося. Ну, тому що не тільки ж Зеленський, скільки там моїх друзів, колег, громадських активістів, розумних дуже журналістів, які попали в парламент і яким здавалося, що вони Бога забороту. І де вони зараз? Усі? О, система. Ніби зникають люди. Ну, я це колись порівнював. А як вона поглинає політичну систему? Колись, як вона поглинає людей? Я колись розказував це, ну це дуже ображало моїх колег. Я кажу, слухайте, ну ви дивні люди. Я реально з ними так, от як з вами, дискутую, бо мене питали, чи я хочу. Я кажу, ні. Мене, я розумію, що мій прихід туди одного нічого не змінить. Давайте робити запит на зміни в системі. От, наприклад, ми 2 роки поклали життя для того, щоб проїхати всю Україну, там, всі обласні центри, по 2 районних центри в кожному, щоб переконати українців, що треба робити виборчу систему на партійній основі. Бо якщо немає партії, взагалі нема з кого питати. Я сьогодні мав зустріч з грузинськими парламентарями, у них там трошки змішана система. Там бардак, там 2 великі партії, вони дуже тиснуть на дрібні партії, не дають їм дихати, розвиватися. Цитуєте так цих людей, і це ж, але це у них там 30% змішана там торгівля була, але вони зараз хочуть розширити цю. Але там правда, там теж не проростає. Але вони там зробили нульовий бар'єр. Практично, ну, немає відсоткового бар'єру. Там є партії, які там одного депутата провели, але оця двох їх закупорює все рівно. Я ж після Євромайдану провів дуже багато годин з молодими політичними силами, з Демальянсом, силою людей. Але що з ними? Чому було, вони зникають постійно? Треба було об'єднуватися. Вони, ну, бачите, їх... Голос, останній їх випадок, голос, які надії були там. Так. Скільки в мене було розмов із Садовим, із Вакарчуком перед президентським парламентським... Де тут системна помилка? Давайте коротко просто цю тему завершимо і перейдемо до сучасності. Системна помилка, знаєте, в чому? Що коли ти починаєш партійцям розказувати, як потрібно ставати партії, що це означає не тут сидіти, що, наприклад, треба не вилазити просто з країни, треба не просто знайти, я пам'ятаю, говорю молодим демалятів, уявляєте, от ви сидите такі красиві, там 10-20 людей, я вас в кожному обласному центрі бачу, а
Але у виборця виникає проблема. Так, ви молоді, красиві, але чи можна вам довірити країну? Тобто, якщо ти йдеш на вибори, то ти не просто маєш показати картинку, але ти маєш сказати, ось дивіться, люди, їх компетенції, які це реалізують. І взагалі, от у нас ця робота, знаєте, така, ну, розмова. Коли ти приїжджаєш в районний центр, де ніколи не було політиків. І політики взагалі не приїжджають, не розмовляють. У людей ви не уявляєте, який запит, коли ти їм реально доступну мову пояснюєш. От ми так робили запит на виборчу реформу. Тобто народ не розуміє. Коли ми починали тур, була там 0% підтримки. Через 6 місяців 40% українців зрозуміли. От зараз, наприклад, коли є спроба знову вернути стару систему, мажоритарно... В жодному разі не можна. Так, але ну, спроба, ви знаєте, чому буде. Тому чому не відбувається? Бо це просто ти бачиш, ти говориш і ти бачиш, що ну це ж не то. Це ж не... Давайте, може, дуже просто буду сказати, і цю тему просто завершимо. Ми дуже довго приділили, багато уваги приділили. Може, тому що така еліта в нас, який невигідно реформувати по-справжньому Україну. Бо багато особистостей, які ось в форматі литовські чи польські політики, вони не виживуть просто. Ну, в мене тут оптимізм в тому, що є в чому дуже агресивне середовище, дуже великі загрози, і тобто все пришвидшується. Так, уже можливість отак нічого не робити, і запит збільшується, і ще є питання терплячості от прихідної генерації. Але от на прикладі, скажімо, неможливості там або неуспіху Вакарчука і Голосу, і Самопомочі, які мали дуже молодих, амбітних людей, то це говориться про те, що навіть ці люди ще досі не готові. Але у нас дуже люблять звинувачити людей, виборців. Це не так. Виборців не поміняємо, але їх це твоя проблема. Якщо ти йдеш в політику, ти маєш переконати, ти маєш знайти аргументи. Тобто в нас, давайте завершимо цю тему. Давайте. Є таке відчуття, що час стискається. Дуже. Прискорюється все, пришвидшується. І така обставина зовнішні такі, що ми маємо ставати сильнішими швидше, реформуватися швидше. І ось просто... І ми перепробували дуже різних моделей. Оце остання модель позасистемна, яку, дякувати Богу, Зеленський приніс. І ми зрозуміли, українці зрозуміли, що питання ж не просто в нових, а питання знову в компетенціях. Тобто, насправді, терпіння, подивіться, нам є чим писатися. Ми єдина на пострадянському терені країна, яка через вибори фільтрує, міняє і при цьому воює. Крім Балтії, так? Так. І при тому Україна єдина пострадянська країна, яка, грубо кажучи, сказали імперії ні, в час, коли вона мала велику силу. А ніколи там Радянський Союз був такий вже ніякий. Так. Та? А Україна сказала Росії ні тоді, коли Путін такий сильний, самовпевнений тощо. І ось зараз я просто новину хочу вам навести і попросив прокоментувати. Ось остання новина. Просто зараз в Америці там інший час. Так. Але сьогодні до вечора американського, процитую. Розвідка США розсекретила план можливого вторгнення Росії в Україну. Тут посилання на Washington Post. Офіційні особи США кажуть, що мають докази того, що Росія розробила план, схвалений на високому рівні в Москві, щоб створити привід для вторгнення в Україну. Як інформує Цензорнет із посиланням на Washington Post, деталі плану були розсекречені американською розвідкою, і, як очікується, будуть розкриті адміністрацією Байдена в четвер. Повідомили виданню троє людей, знайомі з цим питанням. Тобто сьогодні, за американським часом. Так. За інформацією співрозмовників видання, можлива операція включатиме трансляцію зображень жертв серед цивільного населення на сході України і, можливо, за кордоном, у Росії вже, для широкої аудиторії, щоб викликати привид для вторгнення в Україну. За словами одного американського чиновника, який побажав залишитися анонімним, поки не ясно, чи будуть ці втрати реальними чи фейковими. Люди, знайомі з планом, кажуть, що було розроблено російською спецслужбою, і він перебуває на завершальній стадії підготовки. Можна просто уточнити, що цей план пов'язаний з іншими змовами, розкритими західною розвідкою, але відокремлений від них.
Тут і тут цитата одного з американських чиновників, анонімно: звичайно, всі вони пов'язані, але це конкретна операція, призначена для створення потенційного приводу, тобто так званого казус беллі, привід до війни. Ну, нічого ні нового під луною, це ж як а радянські... американці це хочуть оприлюднити? Ну, вони беруть, от там уявіть собі, росіяни надувають там собі, готуються, і ти береш і просто пробиваєш. Ну, щоб запобігти цьому. Така ситуація в моєму житті була, так і називається плівки Рибачука, коли мені СБУ часів Януковича і Кучми передали записи розмов Клюєва, Медведчука про так званий той сервер транзитний, про печеньки, фальшиві бюлетені, і я просто потім мені розказали, я миттєво, ми їх розшифрували за одну ніч, і я прийшов, там Мороз з Ющенка щось говорить, я кажу, тут така річ, але їм не до того, махнув рукою і пішов в Уніан, я кажу, я іди. Я пішов в Уніан, зробили прес-конференцію, журналісти там просто пізнавали голоси, бо я навіть не знав. Але мені потім розказували, який був шок в тому таборі. Та саме уявив стан росіян. Тобто американці хочуть цим кроком показати, що вони все знають, що Росії ніхто не повірить. Тобто фактично вони цей план вже зруйнували. Угу. Звичайно. І це не перший раз. Навіть натяком на інформацію. Подивіться, але от схожа операція, хоч по-різному, от то, що у нас 31-го накрили цього полковника Голубан, які планували на Банковій, там теж бутафорна кров, 1500. До речі, я не зрозумів, що це. Може, ви, як досвідчена людина в політиці українській, скажете, що це? Я дуже це зрозумів. От для мене, от це дуже логічно вкладається. Тобто це частина одного плану. Ну, давайте, ні, розкажіть, будь ласка. Це, тоді ж я ж не знав про цей план, але загалом це дуже логічно. Це те, що... Ви пам'ятаєте, там такі гарні підготовлені транспаранти, ні тарифному геноциду, ще там щось. Так, так. Там можуть бути антивакси, що завгодно. Ну, але інструктаж цього ж полковника дуже конкретний. Там в них розподілені ролі. Вони привезли шини, у них були свої оператори, у них були свої люди, які передягалися в лікарів, була штучна кров. Вони б реально оцей без сценарія реалізували на банк, дим все, і це потім пішло б, але це спланувалося в 5-6 містах. Тобто вони хотіли за завданням пропаганди кремлівської дуже продумано зробити виставу таку, може криваву. Там була кров, тільки ти ж не розберешся, коли ти бачиш кадри. Зрозуміло, ну тобто кіно зробити таке. Мальчика. І одночасно розп'яли. А пам'ятаєте, американці вже казали, що вони знають про те, що є диверсанти, які російські, які під іншим прапором, ну зрозуміло, під яким, створять провокацію. Ну так, у Львові били ветеранів. Ну тобто ви думаєте, що це пов'язана інформація? Це тобто дуже... вони хотіли одночасно зробити зворушення в Києві, в декількох містах великих України, і так, і там, на Донбасі. Одночасно, не одночасно, але це робиться елементарно. Тому що в Україні вже давно існує ринок таких послуг, акцій. Да. Там, ви знаєте, зайдіть в будь-який студентський гуртожиток, вам але це все видно. Ну, видно штучність, вона бачите, виразно це, видна. Так, я правда. Я теж, якщо ви мене приведете на мітинг, я через пару хвилин. Але ви, коли вам, ну, а подивіться на російську пропаганду, коли це просто, ну, добре, скажімо, це було б, це як все рівно ти знімаєш телефоном, а там би вже знімали б, ото що, допустимо, про що американці пишуть, там вже було б значно, ну, порядок вищий. Подивіться, я дуже рідко дивлюся російські фільми на Нетфліксі, але коли ти бачиш, то ти бачиш, що це вже голівудський стиль. О, а ви, чи ви пам'ятаєте, коли вбили Павла Шеремета, першими випадково на місці вбивства опинилися проросійські, українські, так звані журналісти. Так, а я ще інше пам'ятаю, коли День перемоги і у Львові акція, де побили начебто ветеранів. І за півгодини до акції там вже стояли камери РТР і просто чекали, поки накинуться оголтілі націоналісти на дідусів і бабусь. І це, ну, і там же камери стояли. Там вони навіть особливо не напружуються.
Але це дуже форматно, і це саме так, як я собі уявляю, як вони планують гібридні речі. О, там, пане Олеже, ось чіткіше навіть сформульовано на українській правді. США дізналися, що Росія хоче зімітувати напад України на ОРДЛО. Та, ну так, оце про це вже говориться. Але що чим? Перше, що США сіє реальну паніку там. Ну, ми ж розуміємо, що не тільки це вічна війна, коли історія Сполучених Штатів ще Радянського Союзу, де у кого, на якому рівні щирлі все своє, так? І вони то там викриють, то тут закриють. Але зараз, наприклад, американці демонструють, що б ви не робили, ми все знаємо. Попередимо це. І чому зараз американцям легше? Ну, Путін дряхлеючий. Чого дряхлеючий? Нормально він виглядає. Я маю на увазі, що людина, яка 22 роки на посаді. Британці кажуть, що 7 років, і ти вже втрачаєш відчуття реальності. Ну, Черчилль з ними посперечує. Ну, це британці от озвучили навіть десь тому. Ну, неважливо. 20 років – це точно. Я маю на увазі, що система така, що практично вся російська еліта, вона має рахунки, маєтки за кордоном і дуже просто виходити на російських дипломатів, все на когось, брати їх за одне місце і казати, як що робимо? Стоїмо, закриваємо кошти чи співпрацюємо. У Путіна зараз значно менше можливостей. Це ж не часи Сталіна, пам'ятаєте? Штати демонструють. Да, що ти нічого не зробиш, ми все знаємо. І вони навіть раніше б така інформація не викидалася публічно. Але зараз інформаційна війна. Так, і кожен день світ показує, що Путін, і не роби вигляд, ти нікого не переконаєш, що ти маленький, що Росія ні на кого нападала, що це зла велика Україна, на тебе ми знову ці речі таки, знаємо. Я хочу подякувати американцям, насправді, і коли в нас там кажуть, ой, паніку не треба сіяти, це не паніка, це врятування держави. Якщо ви не проти, я просто тут додаткові дані з'явилися. Сполучені Штати отримали розвіддані про план Росії сфабрикувати привід для вторгнення з використанням фейкового відео. У ньому хочуть зобразити вибухи. Це кіно. Не Netflix. В них є сценарій жертв серед цивільного населення, Байрактари та іншу українську зброю. За словами посадовців Сполучених Штатів, Росія може використати відео, тобто кіно, щоб звинуватити Україну в геноциді російськомовних людей. Тоді вона використала обурення з приводу відео, щоб виправдати напад або змусити лідерів сепаратистів на Донбасі, на сході України, просити Путін допоможи. Ну, я тут вже... Процес означає, що посадовці не оприлюднюють прямих доказів, аби не скомпрометувати свої джерела та методи. До речі, цього вже вистачає, в принципі. Ну, згуляйте, якщо зараз з'являється таке відео, але я... трошки інакше дивлюся, бо, ну, в принципі, ти винуват у тім, що хочеш там не кушати, це ж давно. Що там привід шукати? Росія ніколи особливо цим не парилася. Ой, послухайте, ще цікаво. Просто це, да, чим далі, тим цікавіше. Повідомляється, що відео мало бути детальним, тобто якісним таким, з планами графічних зображень, інсценованих, усипаних трупами наслідків вибуху та кадрів зруйнованих місць. За їхніми словами, відео також має включати підроблену українську військову техніку, дрони турецького виробництва та акторів, які грають російськомовних плакальників. За словами одного американського посадовця, поки не ясно, чи ці жертви будуть реальними, чи сфальсифікованими. Відео, зазначають ЗМІ, планують транслювати не лише в Україні, а й за кордоном. Ай, молодці! То вони реально спалили цю... Спалили всю контору. Так, і це ж ми з вами розуміємо, що вони вже той фільм бачили. А з чим? Да, ну ми розуміємо, ну сценарій-то принаймні бачили. А з чим тепер Путін поїде до Цзіньпіня в Пекін? Він буде йому сценарій розповідати, чи що? Ні, ну там, якщо ми говоримо серйозно, то Байден що сказав? Байден сказав, що зараз починається боротьба. Автократія, демократія. Хто переможе? І Путін їде в Пекін, щоб всьому світу показати, що то ваша демократія то таке, ось зараз, ось на кого треба дивитися, ось де сила, ось де вплив. І тут у них співпадають інтереси, і тут стає зрозуміло, чому Україна не залишиться ніколи одна. Тому що мова реально йде не про Україну зараз. Погоджуся, абсолютно. Мова йде навіть не про Європу,
про світ. А про спробу змінити світовий порядок, щоб просто ось автократи у в особі Росії і Китаю скажуть досить. Ось зараз буде новий порядок. Ми розуміємо, що Китай почне там. Це якщо Путін зрозуміє, що він може безкарно або ще раз обдурити, перечекати, перехитрити. Здається, не вдалося вже. Отож, не вдалося, і я впевнений, що не вдалося, тому що, ну ви подивіться, як кожен день йдуть нові і нові новини. Але основне, чому не вдалося, тому що принципово змінилася американська дипломатія. Колись в мене було під час помаранчевого Майдану, там Олбрайт прилітала, і американські конгресмени, там був Кісінджер, Бжежинський, там різні конгресмени, майже кожен день були, от як зараз, дуже схожа ситуація. Ну і звичайно, у них в кінці кожної розмови, що ми можемо зробити. Ну, у Ющенка була фраза «моліться за нас». Ну, я не настільки релігійний, щоб таку фразу повторити. Я Олбрайт сказав, що слухайте, ви, якщо ви хочете серйозно вплинути на сценарій, то є декілька речей. Найближче – це гроші і візи, і витік інформації. І я був здивований, як швидко Олбрайт зареагувала. І потім декілька американських послів мені розказували. Пішов витік інформації. Угу. Не дали візу тоді Медведчуку і Суркісу. І зробили витік інформації. І мені потім вже американський посол розказував, що прибіг як собака бита клюєв. Ага. І каже, пане посол, так ми там, мені там треба так мені, щоб купувати, ні. І посол вже сміється просто від цього. Це він сказав років через там 10. Ні, знущатися над проросійськими силами, це святе. Але далі що трапилося? Два тижні у банках Швейцарії в певних українських і російських бізнесменів, оце знаєте, як типу санітарний день, почали виясняти, тимчасово зупинився доступ до коштів. Просто нічого не робило, але два тижні я бачив очі цих людей, і що там відбулося. Тобто, те, що зараз роблять, на чому зупиняють агресію, і це навіть не інформаційно. Ні. Крім усього. Інформаційно так, але інше, значно з їм зрозуміліше, менш зрозуміліше широкому загалу. Коли Байден почав говорити про персональні санкції проти Путіна і його людей, особливо коли Лондон сказав. Ага, ну там напевно, там більше там. Американці, бо там Свіфт, не Свіфт. Свіфт треба згодити з європейцями. Просто, ну, американці, за дупу. Американці сказали, ми заберемо вас від долара. Тобто всі доларові рахунки. А Лондон сказав, що ми не просто, а в Лондоні, ну, я там жив, там було років десь назад 400 тисяч найбагатших росіян, скільки там, ну, я не знаю. Ну, зараз кажуть, що безпосередньо з Росії, я просто нещодавно спілкувався з лондонським опозиційним там діячем російським, який бореться проти всіх істот, цих там 150 тисяч росіян, ну, із них там, ну, переважно майже 100% це бенефіціари путінського, ну, сучасної Росії. Так, а тепер тепер, що каже Лондон? Лондон каже, що страшні ми не речі тільки... Ой-ой-ой, так. Ми, значить, уявляємо, там американці забирають долар, і це не треба узгоджувати ні з ніякою Німеччиною. Британці кажуть, англосакси чортові, британці кажуть, не просто всі активи, а будинки, і нерухомість. Да. Бо коли ми знаємо, що навіть топ там українців за якихось жалюгідних 200-300 мільйонів фунтів покупували, і британці це знають, а якщо додати до цього ще офшори, тобто оці два фактори... Вони дуже впливові на ваш погляд. Це миттєво, оце протрезвляє. Було дослідження цікаве. Про ментальність авторитарних лідерів. Маркоса, Філіппіна, Каддафі. Ну, вони ж усі різні. Та, але що їх об'єднало? Всі вони, просто для них найцінніше було оце чесно награбовано. Вони дуже, як ото квочка, знаєте, курчат оце. Їх це переймало в першу чергу. Коли загроза, вони в першу чергу... Тобто ви хочете сказати, що існують такі маніакальні диктатори, ну як Гітлер, наприклад. Різні. А існують такі... Монетарні, ну я не знаю, як сказати. Ну, Путін точно не належить. Путін бізнесмен. Все ж таки, ви думаєте, ну, а це імідж там, тримайте мене семеро там, дивіться, от моя розмова з Путіним, перші секунди розмови. Я голова секретаріату президента Ющенка, Медведєв глава того, і Медведєв мене таки змусив з Путіним зустрітися, бо я не хотів. Позвонив мені, що через 4 години Володимир, а я як тролив. Це тут було?
Це було, коли я був главою. Ні, це тут було, у Києві? Ні, в Москві. Я приїжджав в Москву. Я декілька разів, ми з Візидієм досить там тоді... Я перепрошую, перебив. Цікаво, як ваша думка, яка щодо особистості Путіна? Так от я хотів про це якраз, до цього, з чого почалася наша розмова. Тобто я, це дуже депресивно, цей кабінет, ці вузькі коридори, по яких там Сталін ходив. Це інша тема. Але, добре, приходиш до Путіна. Ну, перше враження, він... такий, зовсім не такий, як яких нам показують. А чим відрізняється образ від справжнього? Трошки такий, він такий не агресивний, такий трошки розслаблений, такий, тут інший, просто зовсім інший. Нема оцього мачо, знаєте, там, тут такий, який ми звичили. Але перша його фраза, чим він мене зустрічає? Що, продають я родину? І я кажу, да, ну очень дорого, але я миттєво зрозумів. Про що він говорив? Криворіжсталь. Була приватизація Криворіжсталі. І на цьому конкурсі я там був, дивився, і мені хтось сказав, бачите, там стоїть російський представник, з того боку у нього Путін. Я кажу, та ну перестаньте. Тобто він слідкував за якоюсь там Криворіжсталі? Я кажу, так ви, от я кажу, тільки не він, так ви дійсно були на тому концерті. З чого у нас почався? Перші 30-40 секунд розмови. Я кажу, я був такий. Він, да, конюй. Тобто гроші? Це те, що його цікавить. Те, що мені завжди говорили, що для... Але потім, що він далі каже? Він каже, ну да, ну потім, ну там, нам стало дорого, тому що метал, тобто він я реально не міг повірити. Але бачите, оце, ну що мені треба все щось доказувати? Це я от перше джерело. Але таких прикладів дуже багато. Я підтверджую ваші слова. Знаєте, чому? Я, коли ви зараз казали, я просто згадував, що під час будь-яких прес-конференцій, ну там зустріч з народом, прямі ці лінії його, там царя, там батюшки, він завжди дуже там складно відповідає на політичні якісь питання. Але економічні, він цифри знає, він відсотки знає, він дохідність знає, він все знає. Тобто, і все в пам'яті, і нічого не плутає. І знаєте, я хочу ще запитати вас ось про що. Здається, і це дуже-дуже добре, що у цій гібридній війні Захід почав грати першим номером, як то кажуть. В деяких видах спорту. Ну, тобто, він перехопив ініціативу, так. Це не... Бо чому може бути, я припускаю, що Путін подумав, що він такий король світу? Ну, тому що перший раз, коли він перший раз змусив Байдена піти на переговори, він прийшов, красавець, король. Вони ж сказали, що, якщо ви... Чому? А може Байден спеціально так робив? Він просто зіграв доброго слідчого? Та, ну, то, що Байден, ну, слухайте, ну, якщо... Ну, він досвідчений. Путін навіть в порівнянні з Байденом, то пацан, бо Байден ще з Громико, що тоді фотографії, ще з Горбачовим. Він 40 років у Конгресі. Мені Леонід Макарович каже, пане Олеже, я вже це в політиці 67 років, і я просто зрозумів, що я ще не жив. Не народився. Інші люди. Але так, це зміна відбулася. Це зміна відбулася, очевидно, і в один голос. Ну, але я повторююсь, оскільки от дуже правильна характеристика Путіна, це один із моїх друзів, там, він в Австралії, такий Пітер Шмідт, він написав психологічний портрет Путіна, статтю, що Путіна не треба розглядати як там державного політика, який там чимось. Це глава бос-мафії. Тобто це не Наполеон і не Гітлер. Це криміналітет, це бос-мафії, бо в нього інша зовсім, він не Гітлер. І навіть не Лукашенко. Це реальна людина, для якої бізнес. І що цікаво, от всі розмови, плюс це ж ФСБшна країна в Росії. Я Росію для себе відкривав уже, коли був народним депутатом, провів там ряд часу, бо я взагалі не знав Росію. І всі друзі Путіна, з якими мені там, що хотіли росіяни? Вони хотіли, розвідка хотіла переконати Путіна, що треба мати справу з Ющенко, ну а Ющенко це я. Вийшли на контакт і там... Ну, був такий період, я пам'ятаю. Так, і американці говорили... Спочатку було несприйняття, найближче, потім... Так, але як вони... Там були ФСБшники, які переконували Путіна, що достатньо приїхати Янукович. А я, між іншими, запитав, Володимир, а як це видав? Офіцер із уголовником про Януковича. І він так... А ви з ним це питання знімали? В лоб, так. Звичайно. І що він відповідає? Це типу...
А, ну, ну там Медведь, ну Медведєв там сидів взагалі, а він аж. А що він сказав? Він сказав, я теж мафіозі. Да? Ні, ні, він сказав, ну просто ну попросив Леонід Даніловича. А. От, от, ну. Тобто іншого пояснення не було. Ні, от, типу, ну от Леонід Данілович пообіцяв, там поменували. Дуже цікавий. Це просто, ну, це ну, все-таки from Anfi, але те, що практично вся, що, чим вони бравували? Вони бравували тим, що вже тоді, коли ще у Путіна була адміністрація покійного Єльцина, ФСБшники всі говорили, це ж ФСБ йшло до влади. Це, ну, це, ну, це просто... зрозуміло. Це, ну, і вони говорили, зрозуміло. Під кожним адміністратором вже є наше. Як тільки пройде 5 років, яких обіцяв Путін людям Єльцина не чіпати, на другий день вже всі наші прийдуть, але найбільше, особливо, коли вони випивали кілограм-два водки, вони так брали телефон і казали, які олігархи, хоче Дерибаска. От зараз під кожним із них наш чоловік. У кожній корпорації, у кожного бізнесу, у Совзагранбанку, всюди ФСБшники, ну і знамениті ці нафтові компанії, прокладки Росукренерго, це все вони. І, але у них одна тема – Олег. Надо зарабатувати. Тобто вони просто цікаво. А останній раз, коли ви були в Росії? О, на другу річницю Майдану, і це було дуже стрьомно, тому що мене кинули там в каталажку ФСБшники, і ну протримали і випустили. Бо ну і... А можна я вам трохи заперечу на вашу ідею? Ось про те, що Путін бізнесмен? Я це не моє питання. Це просто так, аналогічно. Так. Воно просто я не кажу, що бізнесмен. А не... чи не пропускаєте ви, що щось могло змінитися протягом цього часу, там, декількох років, через те, що Путін відчув, що він король світу, що він така людина, яка вже має всі гроші світу, вся Росія його, всі ці Дерипаски, всі ці там Абрамовичі, це ж його гроші. І він, ну слухайте, яка різниця, 400 в тебе мільярдів доларів чи трильйон, ну тут для людини... Це, а тут велич, історія, як він каже. Не, чи не міг він перетворитися з голови мафії на Наполеона? Та він, але тут нема протиріччя. Він точно перетворився, тому що я на цьому якраз і наполягаю, що це був період ще того раннього. Ну, мені а хто добре, а хто він зараз? Чи спроможний Путін віддати наказ, там, не знаю, там, ну, червону кнопку натиснути, наприклад? Скоріше за все, ні. Тому що знову... вони ж ну, точно усвідомлюють, що там не буде переможців. Ну, це... А ви, до речі, бачили вони ж знають, останню промову Путіна, коли він з Орбаном зустрічався в Москві? Ну, він там скаже, фрагменти тільки бачив. Ну, фрагмент, бачили ж, так? Де він казав, ну що ж, ми ж миру прагнемо, а тут ну, він... Україна може напасти на нас, на Крим. Я навіть про Донбас не кажу. На Крим... Він говорив про те, що якщо, да, там цікаво. Мені навіть шкода його стало, просто обійняти і плакати. Це для мене якраз такі речі, він почав вже торгуватися. Може ви замість того, щоб брати Україну в НАТО, дайте їй гарантії. Але, ну, да, от. Я чому нагадав про цей епізод? Бо я оцінюю людей по дрібницях. Як і ви, напевно. Ось про що це свідчить? Така поведінка. Звісно, він ФСБшник, він може перетворити, він актор, дуже добрий актор. Ну, но про це, про що свідчить мова? Останні слова Путіна, останні слова у підлеглих про те, що а ми ніколи не хотіли нападати. Ніхто ж не хотіли, а в історії Росії нет ні одного случая, коли б ми нападали першими. Ми тільки голубі. Так. Але тут є ще один ваш колега. Голубі засрали весь світ. Я за таке слово. Але тут ще один нюанс, який я у нашого кореспондента, який Цимбалюк, який зараз веде програму, бо я теж полілінгвіст, він на що, да на деталі. Він каже, що десь тиждень тому офіційний речник МЗСу, він каже, я почув, і я просто оселенів, зникла хунта. Зникли фашисти. Зникло на Україні. Міністр іностранних діл України в Україні. Посада секретар національний. І він каже, я вухам своїм не вірю. І це отакі речі, такі дрібниці говорять дуже багато. А Путін, ну це реально Путін почав. А це вже сталося з Путіним, коли вже Байден не раз і британці сказали про персональні санкції,
на які зреагував там спікер, що це вже буде... От, ні, таке. Про це ми вже згадували. Ні, так реакція Росії була, що є не тільки це, туди, от то вже все. Залишилася єдина чорна дірка в нашій логіці, бо ми не знаємо, що скаже Путіну товариш Сі Цзіньпінь, голова Китаю, який, до речі, раніше ж ми бачили китайську політичну систему останніми роками, там це було колективне керівництво, там так, ну ні, типу політбюро, да, так, закрита система, але все ж таки колегіальна система. Зараз вже не так. Сі Цзіньпін на третій термін іде, і він перетворив систему на більш авторитарну, більш як сказати, одноосібну, я не знаю, як це правильно сказати. Ну тут змінилося. Так, що він скаже? Вони будуть поруч не просто на відкритті ігор олімпійських, так? Вони матимуть таємні перемовини. Як ви думаєте, чим це закінчиться? Переконає Путін Сі Цзіньпіня, щоб він, я піду війною на Україну, на Захід, а ти мені, потім ти візьмеш Тайвань, ну, я там воюю, ми спиною до спини стаємо один з одним, ми смертельний бій дамо Заходу. Я думаю, що якщо Путін думає, перше, там ніколи не буде відвертої розмови. Ніколи. Враховуючи менталітет китайський? Культура, абсолютно. Це як от ситуація в Казахстані. Є от особливість азійської політики. Підхилимні речі люблять. Китай почекає. Китай почекає. Якщо Путін безкарно влізе в Україну, Китай ще почекає. Ага. І якщо от побачить, що Захід реально імпотентний, от тоді. Але це вже розуміє. Але це великий ризик. Але це вже розуміє давно Захід. І тому Захід посилає ці сигнали. Але друге, Китай значно більш залежний економічно. Ну, тобто ментальність китайців, пам'ятаєте. Тобто вони не скажуть Путіну, йди і воюй. Ні. Ну, він скажуть, іди і воюй. Якщо хочеш. Будь ласка. Але Путін же ж не цього хоче. Китай, іншими словами, Китай ніколи не стане на сторону... Не стане гарантувати Путіну. Якщо умовно, давайте, відбувається, Путін нападає, починається Путіна туди, і Китай втручається, захищаючи Путіна. Такого не ніколи буде. Не буде. Ні публічно, ніяк, але Китай, звичайно, б хотів би, щоб Путіну тут кінець наступив, і тоді полярний світ буде так, там. Що мене турбує, в нас залишається 2 хвилини, так. Навіть одна, що Китай, здається, може здаватися, що він знаходиться в ситуації він-він, тобто перемога буде, тобто йому вигідно. Якщо Путін нападе і отримує там добряче від Заходу, це для Китаю добре, Росія послаблена. Якщо він не отримає, це теж добре, Захід послаблений. Тобто Китаю вигідно і те, і те. Так, але це і китайська, це взагалі їхня філософія. Ну, їхня філософія говорить про те, що ніколи не треба поспішати. Ну добре, давайте пофантазуємо, ну хвилинка залишиться. Що за сенсом Сі Цзіньпінь скаже Путіну після того, як Путін скаже: товариш Сі, я вирішив все ж таки напасти на Україну, вона там небезпечна, НАТО, я хочу там гарантії, я хочу силовим шляхом поставити їх на місце. Що йому скаже, чи як відреагує за сенсом? Ну, що точно не скаже, він точно не скаже, що тоді от ми разом йдемо. Що... Я гарантую, не хвилюйся, Володя. Як Мауглі, да. Ми з тобою одної крові. Китайці цього точно не скаже. Бо Китай насправді значно більш ринковий, ніж Росія. Ну, при всьому тому, феномен Китаю в тому, що він зумів притягнути астрономічну сину бізнесу. Навіть порівнювати економіку Китаю і Росії не можна. Так. Там виробництво, а тут сировина. Тут просто інше. По-друге, Китай терпляче чекає свою долю аж по Урал. Тобто, це нікуди не зникло. Якщо колись я читав цю книгу «Тигр і Медвідь», там бестселер про сценарій, це десь 80-х років, про сценарій конфлікту. Щоб там росіяни зараз намагалися вибудувати і заманити Китай в союзники. Тобто Китай краще почекає. А це от в цьому, я переконаний на 1000%, Китай ніколи не зробить коли китайці тобі кажуть, а чого ви нашу медицину називаєте якоюсь там нетрадиційною? Наші нетрадиційні там
5-10 тисяч років, а у вас і 200. Так от китайці, вони, і це ж є, це ж їхня релігія, спосіб всього державного будівництва. І навіть у Лісі, вони навіть з компартією умудрилися зробити щось таке, від якого б там Сталін і Енгельс і Ленін просто в гробу перевернулися. Це навіть мало. Так, ну, бачите, ну от це дякую така. Дякую вам дуже, що ви прийшли. Дуже цікава розмова. Олег Рибачук був з нами в прямому етері, людина, яка особисто знає Путіна, і він певен, що, ну майже певен, що Путін все ж таки, ну, більше комерс, ніж фюрер. Ну і що він, оце там, як в добрі старі часи, літаки, танки, пушки, цей сценарій маловірогідний, але грати на наших внутрішніх, Отакі масові, будь-який шанс абсолютно запалити сяничка. Тобто це просто новий етап гібридної війни, так, скажімо так. Так, і так далі буде, і нам тут треба до цього бути готовим. Дякую вам. А вам я дякую за увагу. Я, як завжди, кажу, що це не обов'язок, звісно, але це честь підтримувати канал АТР в нашій боротьбі проти російської пропаганди в окупованому Криму, у всій Україні, і взагалі на нас дивляться в різних країнах світу. Я за це дуже вдячний. Вдячний тим, хто підписався на нас на канал АТР на Патреоні. Будь-яка невеликий будь-який внесок, це важливо. Не лише для мене, не лише для АТР, а для вас особисто, бо брати участь в руйнуванні російського рейху – це честь. До нових зустрічей!